нашому святі присутні особливі учні, які 50 років тому вперше почули дзвін шкільного дзвоника. Мають чималі здобутки на життєвому шляху, але не втратили молодечого запалу і з власним бажанням примчали до школи. Пройшло вже 50 років, ми би всі хотіли знову повернутися в перший клас і почати навчання. Ми всі хвилюємося і переживаємо, тому що це таке радісне почуття. Бажаємо всім учням з легкістю здобувати знання, щоб крокувати по житті до своїх мрій. Бажаємо любити своїх однокласників, любити свою школу, любити своє рідне місто, любити свою Україну. 1967 року Б-класу – подаруночок від нашого класу. Дякуємо за вітання! Школа, увага! Заслужена артистка України, випускниця школи Шашкевича, пані Лілія Коструба. І не всі повернуть.
школи щиро привітати вас, нашу випускницю, нашого Соловейка. Віримо, що скоро серед них так само вашому прикладу слідує.